засмучена і терпляча родино, дорогі вояки, захисники вітчизни, возлюблені брати і сестри. З великим даром молитви стаємо в цій парафіальній святині, щоб супроводжувати світло і пам'яті Свиницького Віталія в його останню земну подорож і бути поруч з його рідними у такій нелегкій хвилині життя. Ми зібралися тут, щоб віддаючи вдячною молитвою вшанувати героїчність і відвагу воїна і захисника батьківщини, а також щоб просити милосердного Господа про дар спасіння для Віталія. В цю драматичну хвилину важко говорити про смерть, але також і про життя. Важко знайти відповідні слова для того, щоб попрощатися, а треба це зробити. Що ж сказати рідним, близьким Віталія, коли серце стискає біл, коли не сила зупинити сліз жалу, коли розум раз за разом задає питання, як дійшло до такої трагедії, а віра жевріє надією на вічне щасливе життя. Що сказати побратимам Віталія та іншим воїнам, які переживають трагедію воєнних дій і втрату друзів, з якими зжилися, як з рідними? Що сказати парафіянам, приятелям, знайомим і зібраним тут на похороні? На думку мені спадає такий вислів: не вмирає той, хто залишається в серцях людей. Не вмирає, бо за словами мудреця, великі і шляхетні люди є готові віддати життя, обороняючи цінності, яким служать. Пригадую теж слова з Євангелія від Йоанна, в якому чуємо слова Ісуса, який нас повчає про любов. Добре знаємо ці слова, і тому ще раз хочу зацитувати їх над трумною Віталія, бо пов'язані з тим, що він зробив для себе, для мене і для батьківщини. Отож Ісус говорить: ніхто не має більшої любові, як той, хто віддає своє життя заради своїх друзів. Перед нами у домовині лежить така любов, яка віддала своє життя заради ближніх і вітчизни. Тому з честю і шаною преклонімо коліна перед цією любов'ю. Возлюблені брати і сестри, на одному пам'ятнику воїнам, героям написано: «Перехожий, іди і всім без винятку скажи, що ми тут поховані, полягли заради них, заради батьківщини, заради її права на існування і її свободи. Нехай продовжують нашу справу». В цьому контексті варто відповісти на питання: а що таке батьківщина? Батьківщина – це отчний дім, це мама, тато, брат і сестра, сусіди і знайомі. Батьківщина – це село чи місто, це пола, ліси, вулиці і будинки. Це мальовничі пейзажі, пам'ятки історії, це мистецтво, культура, мова і традиції. Батьківщина – це місце народження, виховання і зростання, це місце, за яким тужимо, коли ми від нього далеко. Батьківщина – це гроби, малі чи великі кладовища, де спочивають рідні і близькі,
Сьогодні ці роздуми озвучую над трумною світлої пам'яті Віталія Світницького, людини, яка віддала своє життя заради батьківщини, а ми живі маємо обов'язок сповіщати про його героїчний вчинок усім без винятку. Кожна людина має обов'язки про відношення до своєї батьківщини, а найбільшим із них є любов до своєї країни. Обов'язок – це дія, яку маємо звершити, а її необхідність випливає з натурального людського і Божого права. Почуття такого обов'язку штовхає багатьох людей, особливо чоловіків, іти до війська. Це відбувається в часі, коли є потреба захистити вітчизну, захистити дім, який називається Україна. Це в ній народився, навчався, працював, служив ближнім і любив її як місце свого життя. І хоча ніколи не соромився свого польського походження і віри, то героїчно виповнив обов'язок по відношенню до країни свого проживання. Не виїхав з України, а вирушив її обороняти і воювати за її свободу, бо тут був його дім, рідні і близькі його серцю люди. Багато разів я чув, що вітчизну називають матір'ю, яка нас тілесно і духовно вигодувала, тому маємо її любити, адже це наказує нам Господнє право вирите в наших серцях. Віталій хотів мати сильну, героїчну, добре впорядковану вітчизну, в якій добре би жилося усім її мешканцям. З таким прагненням вирушив на війну і проливаючи свою кров, заложив фундамент саме під таку батьківщину. Фундамент не з каменю, цегли чи бетону, але з жертви свого життя. Зрештою, сам про це сказав у інтерв'ю, коли журналіст поставив йому питання, що ви відчули, отримавши посвідку, відповів: «Я не отримав посвідки, я доброволець. Це справа мого сумління. Достатньо всього того, що відбувалося на Майдані, особливо лютневі події, коли загинуло так багато молодих мужчин, студентів, беззахисних і невинних людей. А коли розпочалася війна, на фронт поїхали молоді і недосвідчені хлопці, вояки, контрактники, які мають по 20 років, я називаю їх синами, тому і я пішов добровольцем. Як я міг залишатися тут, коли вони там гинуть? Для мене людини, яка була у війську і має військовий досвід, відповідь була очевидною». Ось його свідчення найбільшої любові. Сам його сформував і сам вибрав. Пішов на війну, як сказав, з переконанням, що мій Бог є зі мною. А ми хочемо звернутися до тебе, воїне Віталію, який боровся в АТО від самого початку, від 2014 року у 17-й десантно-штурмовій бригаді, який прожив 46 років і залишив свою родину, тата, дружину і дочку Божену. І хочемо тобі сказати: твій Бог є з тобою. А сьогодні нехай запровадять тебе до нього ангели. А коли туди прибудеш, нехай приймуть тебе мученники і уведуть тебе до царства вічного життя.